Ігор Романенко, військовий експерт, зараз долучається до нашого ефіру. Поговоримо про оперативну ситуацію на всій лінії фронту, нашу можливість контрнаступу на півдні. Пане Ігорю, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, я вас вітаю також. Пане Ігорю, от ми, власне, зараз побачили сюжет Євгена Соломіна, і ми бачимо, що ворог продовжує тактику на Донбасі от випаленої землі, але після того, як лінія фронту на Донецько-Луганському напрямку так вирівнялася, жодних успіхів, як ми бачимо, ворог не має. Про що це може свідчити? Про те, що сили в них зменшились, резерви нові ще не сформовані, за рахунок яких можна виправити цю ситуацію, і дії їх наступальних в східній операційній нашій зоні, незважаючи на те, що на окремих напрямах вони проводять штурмовку, наступати намагаються, вони значно послаблені. Тобто їх не вистачає наведення одночасно, що вони намагалися перевірити наступальних дій на Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут одночасно. Тому ми бачимо, що завдяки порушенням логістичного забезпечення цих військ російських, які намагались наступати, вони спочатку діяли на Слов'янському, потім на Краматорському, а зараз зосередили всі сили, які там є, на Бахмутському і продовжують наносити удари, потім штурмовку. Завдяки цьому захопили Вугледарську ТЕС. Але далі за цим напрямом йдуть бої жорсткого такого характеру. І ціль їх далі просуватися на Сіверськ, на Солідар. І тому що, якщо подивитися на карту, тут є можливості поки ще, а не їх успіх чи їх просування, з цього боку наносити подальші удари на головні для них цілі – це Краматорськ і Слов'янськ. Там у нас оборонні рубежі, і завдяки тому, що ми вирівняли, тобто немає такого вклинення, яке їм дозволяло під час боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ наносити здійснювати флангові обходи і наносити відповідні удари. І це стосується особливо боїв за Лисичанськ. Такої можливості зараз немає. Ми розуміємо, що цей головний напрям їх дії на поточний час, сил на все не вистачає. І тому тут вони намагаються просуватися і одночасно збирати якісь сили, там декілька, 5-6-7 тактичних груп, для того, щоб батальйонних тактичних груп, для того, щоб підсилювати свої війська на південному напрямку, очікуючи наш наступ цього напряму. Ну, зараз активні бойові дії можуть розпочатися, точніше вже розпочинаються на півдні. Там розгортається наш контрнаступ. Наші військові активно б'ють от по складах і розбили вже і міст Антонівський в Херсоні. Як ви думаєте, наскільки вдалі зараз наші контрнаступальні дії, наскільки можливо, що ми підемо далі і звільнимо Херсон? Я б характеризував ці дії як підготовка до проведення контрнаступальної операції оперативного рівня по звільненню Херсона і території навколо. Як відомо, ми до цього використовували там малі шпарини, в їх обороні просувалися вперед, наносили удари повільно, але ж просувалися. Крім того, головне завдання на цьому напрямку було знищення їх складів, їх щодо постачання боєприпасів, паливомастильних матеріалів, ну і взагалі забезпечення цього групування військ. Територіально, якщо подивитися на карту, ми бачимо, що там на правому березі є умови для того, щоб їх там оточувати і знищити. Це угрупування ще ділиться річкою навпіл північ-південь. Вони це ж те бачать, намагаються відновлювати зруйновані нами, ну не повністю, але мости постачання і все ж підкріплити свої угрупування на цьому напрямку. Тобто, з одного боку, вони
противник готується до оборони і намагається зробити хоч якісь резерви. Наші війська наносять удари для того, щоб зруйнувати забезпечення це, яке вони намагаються створити. І, тобто все це є підготовка до активних дій щодо проведення контрнаступальної операції. Пане Ігорю, от, власне, всі кажуть, що розбитий Антонівський міст набагато полегшить нам контрнаступ, але ще залишається і залізничний міст, який, власне, росіяни більше переправляють свою техніку саме залізницею. Чи будуть от зроблені якісь дії стосовно цього залізничного мосту, як ви вважаєте? Це дуже важливо звернути увагу. Питання не тільки в одному Антонівському мості, а там 4 моста. Всіх їх по всім наноситься удар. Якщо ще якісь функціонують, то прийде черга і до них. Якщо порушується залізничний, вони намагаються його перетворювати в автомобільні, там шпали викладають і так далі, і повільно, значить, легкі автотранспорт, тому що ми вже мельком з вами обговорили, МКІ необхідно по максимуму забезпечити цю угрупування, тому що вони з воєнної точки зору бачать таку гірку для себе перспективу на подальших дій. Я думаю, генеральний штаб, розвідка наша, в першу чергу, а також союзників, дає відповідну інформацію, вони її контролюють і будуть наносити вплив тоді, коли найбільш доцільне і ступінь враження відповідним чином буде організовано. Пане Ігорю, є думка Кріса Догерті, екс-міністра оборони США, про те, що наші військові зможуть звільнити Херсон до вересня. Як ви думаєте, погоджуєтесь з цією думкою, чи все-таки не варто зараз нам ставити в якісь рамки і якісь робити дедлайни? Нам поставив таке завдання, верніше, Збройним силам України, Верховний Головнокомандуючий, президент. І тому люди військові, главкомандувач, Головнокомандуючий, генерал Залужний, генеральний штаб відповідним чином планує цю військову операцію, а держава наша намагається забезпечити по максимуму завдяки, в тому числі, допомозі з боку наших союзників. Я б хотів би звернути увагу, що на Рамштайні 4-му було зосередження увага саме на тому, щоб відбулася масована і швидка допомога, поставка озброєння. Як відомо, не наголошувалося, що саме, скільки і коли. Все це говорить про те, що військова частина керівництва наших союзників розуміє необхідність саме таким чином все це зробити і забезпечити. Питання в політичній волі як керівництва Сполучених Штатів, так і інших союзників, щоб це було реалізовано. Можливості такі є. По штатам це кошти і в рамках ленд-лізу. І, можливо, і інструмент відповідний, і Рамштайн, держави, які погоджуються на те, теж можливості є. Але в цьому є відповідні політичні суперечки. Ми бачимо це на діях Німеччини, то дають, то не дають. Хоча я повинен сказати, що зайшли невеличка кількість, і це теж показник, як діють керівництво політичне, в першу чергу, Німеччини, відносно того, що зайшли 3 системи МАРС від них, МЛРС, це на гусеничних дії, аж три гаубіци, дуже якісні, гарні, але от 3 одиниці від німців, і стали поступати гепарди, які вони відносили до важкої техніки, насправді це на базі важкого танку, але всього 30-мм зенітної пушки. Тобто, а відносно айрісів системи протиповітряної оборони, перші різні, опять-таки, висловлювання їх керівництва, більш-менш на восени перший може поступити. Питання в тому, що планували чуть ли не 10, а поки ще один, і, можливо, цим закінчиться в цьому році. Тобто, безумовно, на них це треба перспективу. А що нам треба от зараз, щоб все-таки зробити ефективний контрнаступ? Масована поставка від них техніки, всьому іншому ми з цією ситуацією справимося самі.
Я вас почув. Дуже вам дякую за те, що ви змогли доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаємно.